Вітаю! В ефірі «Файного ранку» новини. За добу у Тернополі народилося 10 дітей. В обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося 4 дітей – 3 дівчинки і хлопчик, повідомила акушер Оксана Острожинська. В пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 6 немовлят – 3 хлопчики і 3 дівчинки, повідомила медсестра Людмила Рекун. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на продовження теми із оркестром вчора із перинатального центру матері і дитини колектив Тернопільської артбригади зустрів сім'ю військових Павла і Тетяну Андрієшиних. У них народилась донька. Так зустрічають із тернопільського пологового будинку на вулиці Замковій сім'ю військових Андрієшиних. Павло і Тетяна познайомились на сході України у 2016 році під час проходження служби. Павло – тернополянин у Збройних силах із 2014 року. Тетяна – із Луганської області. Працює на військовому контракті 4 роки. На сході в воєнкоматі зустрілися, познайомились. Це було кохання з першого погляду? Так. А кого хотілося? Дівчинка чи хлопчик? Дівчинка. Хлопчик. Ну, дівчинка теж. Наступний має бути хлопчик. Так. Новонароджену дівчинку назвуть Софією. Бажаємо новонародженій Софійці многая і благая літа. Тарас Бурак, Андрій Бодак. Новини. Сьогодні в обласному краєзнавчому музеї відбудеться акція «Музейна дивоніч». Для відвідувачів проведуть тематичні екскурсії, представлять виставки із музейних фондів, проведуть майстер-класи. За словами завідувачки відділу музею Наталії Українець, таку акцію проводять уже вчетверте. Цьогорічна тема в нас звучить як літня обрядовість на Тернопільщині, майбутнє традиції. В нас буде 3 локації, будуть залучені 3 наших експозиції, відділ природи, де буде перша локація, де дівчата, наші наукові співробітники, будуть відтворювати, будуть розповідати про обряди, звичаї зелених свят. Другий поверх – це в нас відділ стародавньої історії, в нас вже будуть тут розповідатися про свято Івана Купала. Також на третьому поверсі, це вже наша остання локація, відділ новітньої історії, де буде в нас висвічуватися тема свята Спаса, а також буде тут майстер-клас проводитися по вінкоплетенню. Акція «Музейна дивоніч» присвячена Міжнародному дню музеїв, повідомила Наталія Українець. У мене все. Наступний випуск новин дивіться о 8-й годині.